Кубок Чорного моря. Міжнародний турнір з вільної боротьби вже традиційно пройшов на базі спортивного комплексу Національного університету «Одеська юридична академія». Щороку на змагання до Одеси з'їжджалися не тільки українські спортсмени, а й численні учасники з-за кордону. Однак у цьому році у зв'язку з пандемією команди з інших країн приїхати не змогли. Сегодня в Национальном университете юридической академии и в Международном гуманитарном университете есть площадки, где занимается весь город, где занимается вольной борьбой многие-многие дети, которые избрали этот вид спорта. Зрелищный, красивый. И вы обратите внимание, насколько сегодня дети заинтересованы, чтобы участвовать в этом соревновании, престижном соревновании. Я горжусь, что мы в свое время сделали правильный выбор и построили такой спортивный комплекс. За Кубок Чорного моря 2021 приїхали поборотися більш ніж 100 учасників з 15 областей України. Найбільш сильні і численні команди з Одеської, Київської, Харківської, Львівської областей. Були також спортсмени з Миколаєва, Херсона, Сум та Полтави. Турнір проводився серед дорослих спортсменів від 18 років і старше. На турнірі було представлено 10 категорій – від 57 кілограмів до 120. В данной ситуации с границами все плохо, поэтому мы в этом году решили провести турнир всеукраинский. Всеукраинский турнир, но у нас более 100 участников на нашем турнире принимает участие. Где-то 15 областей нашей необъятной родины. Во главе с Киевом, Одессой и Харьковом будет принимать участие Василий Михайлов, который завоевал лицензию на Олимпийские игры. Также будет принимать участие наш воспитанник юракадемии Буроков Владимир. За словами тренерів, Кубок Чорного моря – це історичний турнір, адже на цих змаганнях виросли видатні олімпійські чемпіони та чемпіони світу. Это мероприятие, можно сказать, историческое, уже как бы Черное море, оно заняло свое место, это в Одессе. Поэтому мы гордимся, что этот турнир проходит в Одессе, мы считаем, что он одесский, Кубок Черного моря. Поэтому условия отличные, опять же, Сергей Васильевич нам предоставил отличные условия. В связи даже с пандемией у нас здесь и воздух, и у нас здесь мы закрыты от солнца. И от дождя, как бы, это отличное место для проведения таких мероприятий. На турнірі також був присутній Василь Михайлов, який отримав ліцензію на участь в Олімпійських іграх у Токіо цього року. Спортсмен розповів, що неодноразово брав участь у міжнародному турнірі з вільної боротьби «Кубок Чорного моря». 5 разів перемагав. Турнір 2021 не виняток. Василь вийшов на татамі. Як розповідає спортсмен спортивного клубу «Мангуст», «Кубок Чорного моря» – один із перших етапів підготовки до Олімпійських ігор. До Олимпийских игр осталось совсем ничего, поэтому мы решили с тренерским штабом, что нужно 3-4 старта сделать до Олимпийских игр. Это престижно, что от Одессы будет участвовать в Олимпийских играх по вольной борьбе представитель нашей одесской школы по вольной борьбе. Василь Михайлов став 5-м спортсменом з Одеської області, який завоював іменну олімпійську ліцензію. До слова, кілька тижнів тому право представляти Україну і Одещину на іграх у Токіо завоювала випускниця Міжнародного гуманітарного університету, веслувальниця Анастасія Тодорова. 5 років тому на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро Анастасія двічі зупинялася за крок від п'єдесталу. Она выпускница нашего университета, мы ее все время поддерживали, создавали ей условия. Она сегодня показывает хорошие результаты. Я уверен, что в этом году, в этот раз на Олимпийских играх ей повезет. Представники Одеської федерації вільної боротьби давно і плідно співпрацюють з Національним університетом «Одеська юридична академія». Більше 5 років престижні турніри з вільної боротьби приймають спортивні комплекси Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету. 2 роки поспіль Одеське обласне відділення Комітету фізкультури і спорту Міністерства науки і освіти України визнає Одеську юракадемію найспортивнішим університетом в країні. Спортсмени та тренери також підтверджують високу якість спортивной инфраструктуры. Очень условия шикарные. Стадион, бегаем, футбол. Также огромное спасибо нашему клубу «Мангуст». Как вы уже знаете, академическая 7. Недавно было открытие нашего комплекса. Очень шикарный зал.
где тренируется так же, как вольная борьба, грэблинг, панкратион, ММА и другие виды спорта. Также тренажерный зал, сауна, условия просто шикарные. Спасибо Сергею Васильевичу Кивалову, спасибо тем условиям, которые предоставляли для проведения этого турнира. Огромное отдельное спасибо моему другу Марову Руслану, моему другу Магдиеву Магомеду, это президент спортивного клуба «Мангуст», на базе которого созданы шикарные условия для того, чтобы достигать высоких вершин в этом спорте. Зазначимо, що на базі Одеської юридичної академії відкрито клуб вільної боротьби «Планета Академія», де всі бажаючі можуть займатися цим олімпійським видом спорту, розвиватися в ньому, щоб потім представляти наше місто, регіон та країну на всіх престижних змаганнях. А студенти юракадемії, коледжу та професійно-технічних училищ університету можуть тренуватися в цьому клубі абсолютно безкоштовно. Я бы хотел поблагодарить Кивалова Сергея Васильевича. Дело в том, что мы на базе Юр-Академии создали спортивный клуб «Планета Академия». Он насчитывает около 150 учащихся, занимающихся. Наймолодші спортсмени, які спостерігали за змаганнями досвідчених професіоналів своєї справи, розповідають, що для них це велика мотивація та натхнення, а також можливість оцінити техніку інших спортсменів та навчитися чомусь новому. Нравится бороться, нравится разогреваться, нравится делать все жестко. Нравится делать красивые броски, нравится побеждать. Я планирую представлять Украину на Олимпийских играх и даже стать трехкратным олимпийским чемпионом. Турнір «Кубок Чорного моря» є кваліфікаційним. Чемпіони отримують звання майстрів спорту. Переможців також очікують грошові премії та медалі.